Так, доброго дня всім. Відповідно, я так розумію, хто в темі ДПВС, розумів з назви, про що тут буду. І саме йде мова про можливість виконувати Ansible Playbook з допомогою SSM Manager. Давня назва – це Simple System Manager, зараз його просто називають System Manager, і, відповідно, більшість з вас, напевно, мали там його використовувати як параметр стора, а тут багато мостей там про яких я розкажу вам сьогодні, сам всіх використовував. Там потім поговоримо в кінці, хто який використовував. Ну, System Manager, як я вже сказав, він дуже гарний, дуже там багато можливостей, і в ньому він може допомагати менеджити ресурси, там налаштовувати, використовувати автомації всілякі, налаштовувати не знаю, секрети і так далі. Все, що там в першому пункті говориться. Наскільки я зрозумів, деякі функції можна використовувати by default, там нічого не конфігурувавши, а якісь потрібно вімкнути в організації саме, включити цей систем-менеджер як такий. От, він підтримує велику кількість операційних систем, там щось доходить навіть до які є, ну це Raspberry Pi, і там і Mac, і Windows, і Linux, і також щодо таргетів, в принципі, це може бути і ходові сервери, і віртуал, і ну, дуже багато що вибрати, це вже там повний список треба дивитись. От, є в нього 13 сервісів, вони безкоштовних, але це все впирається в фрі-тіру, наскільки зрозумів, тобто можна їх навіть підвищувати, якщо там якогось ліміту вам не вистачає. Але ну, таке, чисто не поглиблювався в питання, які там фрі-тір для деяких сервісів, воно пише, що там 4 тисячі API-запитів, фрі-тір входить, потім вже ось ставка це там 39 якихось там міліцентів чи ще менше за кожне, то відповідно таке досить дешеве задоволення. І все ще по особливостям вимагає встановлення SSM-агенту на таргет, тобто на, ось як тут зазначено, що Amazon Linux сервери там чи віртуалки, які ми піднімаємо, то вони вже мають його приінсталеним, але якщо ми десь хочемо on-premise його встановити, то відповідно нам про це потрібно подбати і потім ще скажу чому. Так, які там, відповідно, якщо ми говоримо про Ansible, то які в нас є альтернативи, це конкретно про Ansible і Terraform, певно, що варто було зазначити. От. І в попереднє наше рішення це саме було Remote Exec Resource в Terraform, але він потребує коннекшену до сервера, і тобто нам відповідно потрібно мати глобальне IP, щоб законектись, ну і встановлювати ще також додаткове з'єднання. Так, кейс може бути, що ми можемо там якось сконфігурувати якісь дані за допомогою user data, але ця секція, вона обмежена по своєму об'єму, і це дані до вжиття в архів, тобто це серії дані, там вже серії файлів, які в нас є. От, також, не знаю, чесно кажучи, не працювали з цими наступними двома підрозділами, можете там мене потім поправити, що є також і шеф можливість провіження там якусь інфраструктуру чи налаштовування за допомогою шеф, але воно все потребує також налагодження, хоча є там безкоштовний тір, 7500 там годин, але ж там вони ці години вони рахуються по відповідно там і по навантаженню, і по годинах якби реальних, тому там спрогнозувати, наскільки того фрі-тіру вистачить, досить
досить важкувато. І AVX – це як некомерційна версія антиболтаверу. От саме за цією лінкою розповідається там, як його запровіжнити, але я так думаю, що там також не зовсім дешеве, може, чи не зовсім зручне рішення, тому що воно пишеться, що там 45 хвилин потрібно на деплой саме, наскільки зрозумів з документації. Тому на сам деплой, не на рев'ю документації, а на сам деплой. Тому можете уявити, що там 45 хвилин може деплоїтись. І скільки воно там коштуватиме. От, саме про поговоримо про Ansible Playbook, як його знайти, і саме в цьому вся суть, щоб знайти, відповідно, це можна вважати як цей слайд там, чи і декілька наступних як шаблони, що можна використовувати будь-який документ і розібрати в будь-якому документі в AWS SSM. Знаходимо ми його по в AWS System Manager, Run Command, це трошки нижче там буде, якщо по списку ліворуч. І тут, нажавши, відповідно, клікнувши на якийсь от специфічний документ, ми отримуємо зараз перешкоджу, швидше, от такий як скрін справа у нас є, це сторінка з 4 вкладками description, content, version і details. От саме дуже багато інформації є в справці контент, те, що воно дуже наглядно, що з собою виявляє сам документ і які там дані, в принципі, ми можемо передавати. От, інструкція щодо опису, як налаштувати Ansible Playbook документ, саме тут є інструкція за лінкою знаходиться. Ну, в принципі, я там основні моменти розкажу, те, що я там засвою більше, а там вже кому цікаво деталі, може тут подивитись. Складається квіль. Зараз я буду описувати Terraform ресурс Ansible Association. SSM Association, здається, я так називаю, потрібно було вставити. Це треба підредачити, бо не зрозумів. От, ім'я саме тут вказується цього Ansible документу, що у нас є. Тобто з минулого слайду ось ми бачимо AWS Apply Ansible Playbooks. Це важливо не поплутати ці два імені. Ім'я ми вказуємо так, як і відображається в AWS. Це той темплейт, який буде підтягуватись у нас в майбутньому. Association name – це те, що буде, як буде зватися наш association. Тут ось конструкція з random path. Я там не вставляв. Ну, коротше кажучи, там, як ця змінна, вона буде застосовувати цей плейбук кожного разу, там, щоб змінювалося. І вже не пам'ятаю того слова індемпотентність, здається, чи що, що якщо ми там прогонимо Ansible декілька разів, то в нашій системі воно там ніяк не нашкодить. Тому, в принципі, можемо брати таку конструкцію, щоб вона кожного разу наш Terraform запускав цей темплейт. Далі, от якраз я казав, чому проводив цю справку зі скріншотом праворуч, тому що у нас в Terraform ресурсі є якраз вкладочка Parameters, і трохи не зовсім зрозуміло, що сюди ці параметри підставляти. От саме з вкладки контент на скріну, я там трохи пожимав ці за, як там, JSON вивести. Пожимав, щоб там воно влізло в скрін, але там дуже все розписано, там є коменти, що як підставляти, з якими значеннями, що там підтримається, що не підтримається. В принципі, це от можна відкривати там в одній вкладинці Terraform Resource, в іншій відкривати оцей документ і вже дивитись там, що можна підставляти, там деякі вікії. От, наприклад, в нас зараз в нашому коді на цьому слайді є вкладочка Type S3, або і воно може зазначатись там наявні опції. От в source type на скріншоті праворуч було S3 або GitHub, і ми можемо зрозуміти там, що ми можемо вибрати для наших потреб. Відповідно, я використовував S3, трошки якось легше воно для розуміння було використати, для GitHub там трохи якась складніша конструкція. Ну і ми використовували GitHub у нас приватний, тому це якось потрібно було менеджити, легше було створити все в одній інфраструктурі в AWS. Виділено
А зараз саме є також тут підтримка щодо цього конкретного документу. Ми можемо все, якщо у нас там великий проєкт якийсь з багатьма файлами, можемо його зазіпувати, якийсь архів, і підкласти саме архів по шляху V3. А потім вже в розділі playbook файл вказати, який конкретно там playbook ми хочемо запускати, чи з кого починати. XTables – це аналог того, що там можна і в Ansible також вказувати якісь додаткові зміни, і обов'язково звернути увагу на параметр чек, тому що це як dry run для самого Ansible. Тому я там десь годин декілька просидів, щоб зрозуміти. Воно якось так явно не пише, що це dry run, але воно пише там, може там перевірити, і все, якось дуже абстрактно. Тому checkstone false, що він не робив dry run, а застосовував зміни. Отак. Targets, відповідно, це те, де ми будемо аплайти. Відповідно, по цьому полю є деякі там обмеження, але їх там, наскільки я зрозумів, їх можна трохи послабити. Обмеження, це вже там до тієї секції D-демо, там розповім. Саме тут наводиться, що ми беремо, вибираємо ті інстанси, то інстанс ID і підхватуємо, відповідно, що ми створювали сам інстанс. Output, коли раниться Ansible Playbook, він може вводитись тільки в S3. І, ну, відповідно, тільки там, якщо ми хочемо все ж таки його там отримувати, і, звичайно, бажано б хотілося б мати якусь інформацію про те, коли раниться там, і що саме раниться, то, в принципі, нічого звичайного. Сам бакет, якийсь там підпрефікс створили, і створюється наступна. В нижній секції створюється саме наступна ієрархія директорій, по якому можемо знайти, якщо от ми там застосовували на одному інстансі це все, але якщо відкрита сам бакет, то у вас буде інстанс ID, потім оця директорія AWS Download Content, тобто що воно загрожає, там STD-R, STD-AL. Це саме вся корисна інформація, та що зазвичай в консолі вводиться Ansible, вона є в STD-AL. І в цьому також там є нюанс, те, що воно запулює тільки в S3, а якось за допомогою Terraform'у фідбеку такого живого відразу після виводу Terraform'у і нема. Це як недолік, далі також поговоримо. От, в плані про execution status, відповідно, єдиний такий більш-менш workaround, який можна застосувати, щоб побачити якісь чи зміни, чи було не застосовано, чи все окей, чи там щось нам панікувати, чи щось далі. Саме є вивід Association ID. Association – це як створюється вже наша команда, зв'язується з, тобто наш документ, і команда з документа зв'язується з нашим інстансом, саме формуючи асоціацію. І цю асоціацію ми можемо якби вивести потім, але я не знаю, за допомогою Terraform це може бути якийсь новий ресурс, наприклад, або, ну я не знаю, може якісь ще воркаранди, або там якісь local exec чи remote exec, ну, полити з, до речі, ці логи, вони зберігаються на самому інстансі, чи де там на самому таргеті, тому що це може бути on-premise якийсь. Він, сам лог, він зберігається і на сервері, і вистримуємо зберегти, тому там в залежності від того, як ми там, як нам краще якийсь workaround придумати, чи пулити з локалі, чи ось дивитись через AWS CLI за допомогою Association ID. Вивід, здається, ще дивився, так як це Association, він зв'язує до інстанс, то здається, там ще колись дивився, можна саме на інстансі цю інформацію передивитись, як в інстанс, у інстанса є також якби асоціації, які є в його парі, і ми можемо
описати їх, там, коли вони останній раз там якась association цілювався і який його статус. А це все така більш метата, скажімо, що воно показує, наскільки там, чи було воно успішно, коли виконувало, коли запустилось, коли виконувалось, і там success або fail. І все, тобто не дуже інформативно, якщо нам, ми хочемо подивитись, скільки конкретно там заапплайлось, скільки зафейлилось команди і так далі. Плюси і мінуси, тобто, як я вже говорив, можна зіпувати архів, і в принципі я не знаходив там якісь обмежень по розміру, по якимось, ну кажуть, що там доволі складні можна плейбуки туди всілякі моделі використовувати, тому кажу, нічого по обмеженню не зустрічав. Також підтримка GitHub і S3, в принципі, ну як плюс всієї цієї конструкції, те, що ми знаходимося в самому AWS, не потрібно нічого видумувати, і що все, так сказати, в одній консолі можна. Також окремо можна налаштувати шедулінг. Це я там розповідав про, ну, в принципі, ми можемо і з Ansible це зробити, і багато дуже документів, які там чекають на якісь апдейти, чи vulnerabilities, чи там будь-що. Ми можемо це зашедулити, воно буде або при першому вже застосуванні примінятися, або там колись по крону в наступному. От. Інтеграція з CloudL, от, як додаткова опція, чи там додається, чи ми можемо логи підтягувати чи з CloudTrail, чи з S3, чи там з локального якогось файлу. Але все ж таки, далі це вже в консулі дивимось. Ну і якби секюрний шлях доступу до наших машин через IAM role, в принципі, як і по канонам AWS. От, про що я казав в плані таргетів. Пишеться, явно зазначається, що може бути 5 таргетів одночасно застосовуватися, але там ще в них є якийсь параметр в плані налаштовування, скільки одночасно може відсоток від наших таргетів, скільки він може одночасно ранитись. Там, я так зрозумів це, що ми можемо там вказати таргети, наприклад, і там 10 штук чи 20, але там якийсь відсоток вказати від цього, що все рівно буде 5 таргетів максимум ранитись. От. Щодо статусу, от, також я зазначав, що немає конкретно, ну, всі ми розуміємо, так як виконується Ansible Playbook, це там воно щось раниться, виконуються команди, і в кінці у нас є маленький самап, що там виконалось, що зафейлилось. Ну, я так, для більшості з нас, якщо ти вже там працюєш над таким проєктом, головне бачити цей самап, що там виконалось. Не от саме цього самапу, в принципі, як і самого логу, прямо з Terraform'ом отримати, я не знайшов, прям одразу з Terraform'у не можна. Це якийсь буде явно workaround за допомогою засобів Terraform'у. Тут я вже не знаю. Кожен, можна щось придумати 100%, але це вже буде таке щось, типу, от. Ще одне попередження від самого AWS, те, що SSM agent повинен бути постійно людей. Тобто, якщо on-premise його крутимо, то потрібно якось там дотримуватись цієї політики. Ну, не знаю, в принципі, це можна якимсь кранчобом зробити, щоб заменеджити це. Отак, але вони попередньо які фічі від System Manager вони можуть вбити саме. Чи... І заходив в репо цього SSM Agent, там не здається, що він дуже якийсь громіздкий в повні використання ресурсів. Тому я думаю, там, і якщо вже враховувати той факт, що Amazon Linux і Amis є приінсталеним цим SSM агентом. Це коротко те, що я хотів розповісти сьогодні. Якщо маєте питання, you're welcome.